Сьогодні поблизу щастя, що на Луганщині з тимчасово окупованої території українській стороні передали 60 в'язнів. 50 з них були засуджені за вбивства, 10 – за розбій. Серед них троє жінок. Близько 10 переданих – хворі на туберкульоз. Один із в'язнів переніс інсульт. Його супроводжує фельдшер. Вестимуть хворого окремо від інших. Говорити можеш? Ні. Ні, або можеш? Ти розумієш? Можеш головою кивати? Ні. Плохое отношение, да и все. Просто, ну, сейчас мне хочется говорить, потому что там еще люди наши остались. За них переживаем еще. За словами Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини Людмили Денисової, Україна і надалі наполягатиме на переданні в'язнів з окупованої території. Чого не вплине ніяка зміна, тому що ми домовлялися, воно зараз відбулося, і наше домовленості діяти подалі для того, щоб всі громадяни, які хочуть відбувати покарання або може вже були звільнені, ми всі забрали на територію вільної України. Тепер передані в'язні будуть відбувати покарання на підконтрольній Україні території. Їх 5 автозаками відвезли до Старобільського СІЗО.